я вже прийшла з роботи. У нас сьогодні погода дуже гарна, сонячна, але є вітер. І вітер такий доволі прохолодний. Сьогодні у нас понеділок, так? І понеділок почався, напевно, як класика, з ракет, не з кави. Сьогодні було випущено, там писали багато ракет, і в різні міста ці ракети летіли, і в нас дуже багато було теж ракет в нашому місті. Наразі в нас немає води, світло, слава Богу, є. Ну, слів немає на цих людей, які випускають ці ракети. І я бажаю їм, я знаєте, що хочу, щоб ці ракети вернулися додому, до звідки вони летіли. Ось так, більше нічого не можу сказати. І сьогодні почитала, сьогодні було в пабліках, сказала, скільки коштують ці ракети. І я думаю, вони б могли піднімати свою країну і все б у них там робили, там кудись вкладували ці гроші, а вони їх вкладуть в ракети. Ну, для мене це дивно. І, напевно, для більшості людей це дивно. Так? Що ще? Нічого такого не можна робити, бо води немає, але я думаю, якось все буде добре. Шукаємо зараз собі генератора, якого немає, взагалі немає. Немає не поганого, не хорошого. Їх просто розбирають як гарячі пиріжки, але я думаю, якось ми знайдемо його. У нас почалися канікули, багато чую, що вчаться дітей, хто онлайн, хто не онлайн, а вчаться у нас канікули, то син дома, а дочка сьогодні у мене працює. Ось так, у нас в бюветах, бювети є і велика така черга, але я думаю, нічого страшного, можна постояти і в черзі. Головне, що можна набрати воду, ну вона є. Так що ось такі новини, нічого такого робити не буду. Сьогодні такий день у нас в нашій родині, я думаю, буде приємний, буде приємна зустріч і, надіюсь, все буде добре. І такий це буде, знаєте, сюрприз, нікому не казали, що буде така зустріч, буде для всіх сюрприз. Ось так. Я вийшла на балкон і дивлюсь, така краса, ну супер, такі фарби красиві, ну осінь-осінь, супер. І думаю, ну як так можна запускати ракети в нашу таку прекрасну країну. І тут у мене троянди стоять, зараз покажу, які вони у мене тут. Так, це такий маленький горщик, треба може щось її присадити. І тут вона пустила, бачите, всі прижилися. Ну, листочки майже не жовті, там є пару, але прижилася, так. Я її поливаю яросом, цю взагалі так, знаєте, залила, і вона тут п'є собі трошки. Ця троянда була в листочках, але скинула. І ось бачу, бачите, прижився там листочок, росте. А ось ці тут дві троянди, да, здається, дві, вони себе дуже гарно ведуть. Так що восени у мене будуть троянди. Це троянди, ну, звичайного букету, але троянди були такі, знаєте, якісь незвичайні. Вони у мене вже, як в вазі стояли, вони вже пускали ці корінці. Співробітниця порекомендувала їх отак посадити, і я зробила, як вона все сказала, і вони у мене прижились. І, мабуть, приживуться. Так, тут мені колись треба навести порядок, нема порядку. Ось дивіться, оце мені мама орхідею сплела. Напевно, вже роки два їй. Десь так. Знаєте що, це воно у мене тут стояло на сонці, і воно трошки так вигоріло, скажімо так. І та мама мені теж плела, і там вон фіалки мама плела. Колись мама так займалася, а зараз неї часу немає плести. Ну, дуже красиво, дуже. Дуже. У нас води немає, тому не знаю, чим буду займатися. Може, з вами зараз підемо, трошки прогуляємось на вулиці. Але ж я ж кажу, у нас вітер на вулиці. Вирішили зустрічати мою сестру з племінниці. Взяли коляску їй, щоб їй було легше йти. Але вітер такий дуже-дуже. Холодно, так? Да? Чи нормально? Так на вулиці красиво. Ваня каже, що прохолодно на вулиці. Ну, йдемо зустрічати. Марія дуже зрадіє, що ми взяли коляску. Вона іноді хоче йти ногами, а іноді ні. Ну, йдемо. І зайдемо в фору. Давай. В принципі, у нас і борщ є, і є гарбузова каша. Все є, але, може, щось водички якось підкупимо. У нас і воду привезли якраз 40 літрів води. Я замовляла, ну, по 20 літрів в бутлі.
то вода є, але може що ще прикупимо в форі. Так, пішли. Сьогодні у нас вівторок, я прийшла з роботи, відпрацювала на роботі, і у мене сьогодні був такий настрій, вирішила прибрати в своїй кімнаті, в своїй спальні. Вона у нас знаходиться на другому поверсі. Вирішила поміняти постіль, витерти пил, взяти пилисос такий у мене є, знаєте, миючий, такий великий Томсон. Колись я дивилася квартирне питання, і я на цьому пилисосі була помішана, і ми його купили. Ну, це така бандура-бандура, він дуже тяжкий, але вирішила їм сьогодні користуватись. Ну, треба ж їм користуватись. І тут у мене була сушильна машина, закінчила свій цикл, треба було розкласти білизну. Ну, це, дівчата, дуже круто, коли отак скоро все розкладаєш, речі всі по шафам, і все лежить на своїх місцях. І сьогодні я, коли прибирала, я задумалась, як класно бути домогосподинею, коли є такі сучасні речі, як сушильна машина, пральна машина, робот-пилисос, бездротовий пилисос, посудомийна машина, всі гаджети по кухні. Ну, це дійсно круто, вони нам, жінкам, облегшують життя. Якби ця непроклята війна, було б все добре, і так хочеться, щоб вона найскоріше закінчилася, і всі чоловіки повернулися додому. І щоб ми, ні наші діти, ні наші внуки не чули ніколи ці повітряні тривоги, і у нас було мирне небо і мирне життя. Дівчатка, у мене така проблема, в мене вікна зранку мокрі, так? І мені сказали, що треба, знаєте, що зробити? Взяти чоловічу пінку для гоління, так? Ну, це я в тіктоці подивилася, так? І треба вимити вікно, насухо його витерти. Я його помила, взяла зараз гончірку, насухо протру, і пінку треба нанести на саме вікно. Ось на цю велику половинку я нанесу, а на маленьку не буду наносити, а зранку подивлюся, як вони, ну, працюють чи ні. В тіктоці дівчатка отак знімають, воно, цей, ну, якби спосіб працює. Знаю ще такий спосіб, ставлять в тарілку насипають сіль, звичайну кам'яну, і ставлять біля, ну, вікна, на підвіконня. І сіль вбирає це все, і вікно не потіє. Ну, будемо дивитися, як воно працює. Але я думаю, що воно працює. Дівчата ж знімають в тіктоці, ну, викладають. Ну, будемо пробувати з вами.